Коридори комунального підприємства «Міськ світло», що у Кропивницькому, прикрашені картинами. Їх автор Дмитро Тоток, директор установи. В юності чоловік обрав для себе технічну спеціальність. Все життя працює енергетиком. Втім, хист до малювання має з дитинства. Але я ж виріс в Новоукраїнці, у нас художньої школи не було. І так це бажання затихло, і багато років воно не просиналося. А вже десь за 40 років мені було, діти мої ходили в художню школу, і я їх водив туди. А потім зайшов одного разу до директора і спитав, чи мог би я у вас вчитися малювати. А мені сказали, у нас є старша група. Відтоді уже 7-й рік Дмитро Тоток – учень художньої школи. Цьогоріч отримає диплом, показує натюрморти, що створює на заняттях. Оці чорні, дивіться, бачите, у нас є в школі постановочна робота, треба намалювати чорним на чорному. Тобто драпіровка чорна, предмети чорні, але треба виразити це через колір. Втім, найбільше Дмитро Тоток полюбляє писати жіночі портрети. Його музи – це переважно знайомі жінки, колеги, малює і незнайомок. Портрети виконує здебільшого олівцем та вуглем. Є зірки, їх легко знайти фото в інтернеті, а є люди, які конкретні. Я не беру такої відповідальності і не беру замовлення портретів конкретних людей. Я відчуваю поклик всередині, і тоді мені хочеться когось малювати. Я навіть прошу, можете мені попозувати. В художника є картини, які натхненні подіями. Зокрема, портрет Єлизавети II чоловік написав, коли світ був у жалобі за королевою. Починаю читати, дивлюсь фото, який вік вона прожила, скільки зробила. І я надихнувся історією про неї. Взяв олівець і почав малювати. Дмитро Тоток вивчає техніки відомих художників, полюбляє стиль Ван Гога. До вподоби митцю і техніка Леонардо да Вінчі. Матеріал цієї роботи – сангіна. Це спресована глина. Вона не стирається, тобто вона не дозволяє помилок. Оце якщо провести лінію, то вона залишається назавжди. Свої роботи інколи продає або дарує. Малюванню Дмитро Тоток присвячує чи не увесь вільний час. Змінювати професію не збирається, втім у планах на рік організувати виставку. Анна Гончаренко, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN.